3195 дітей з числа внутрішніх переселенців сьогодні розпочали навчання в Хмельницькій області. Як для школярів стартував новий навчальний рік. Бійці 3-ї окремої танкової залізної бригади, що базується на Хмельниччині, витягли з поля бою важкопоранених бійців піхоти. Відсьогодні в тролейбусах Хмельницького скасовуються паперові проїзні та запроваджуються електронні. Де купити та як поповнювати? У Хмельницькій громаді цьогоріч на 160 першачків менше, ніж торік. Про це розповіла виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. За її словами, цьогоріч вони рекомендували змінити формат початку навчального року, а ще розтягнути проведення Дня знань у часі з 29 серпня по 5 вересня. Зі святом всіх! Угу! Хмельницький ліцей номер 17 «День знань» для першачків та одинадцятикласників проводив у театрі імені Старицького. Галина прийшла на свято до своєї онучки Варвари. Вона в мене єдина, і я прийшла її привітати. Я ходила на кожен перший дзвінок, на кожен останній дзвінок. І це було шикарне свято завжди. І я дуже рада, що зараз моя онучка йде в школу і організовано таке свято. Не дивлячись ні на кого, не дивлячись на наших ворогів. Війна війною вже. Життя продовжується. І для дітей потрібне свято, їм треба комунікувати, їм потрібно спілкування. Олексій Мельник йде до 1-го І класу. Розповідає, які предмети вивчатиме у школі. Фізику на підміл, і сьошоту, біологію. Оксана Колісник – вчителька 1-го Б класу. У нас діток 28, всі прийшли, тільки ще одна дитина не прийшла. Ми готувалися, клас у нас готовий, діти підготовлені, всі святкові і всі в чеканні свята. Ми в театрі. В театрі є сховище, куди на випадок тривоги ми зможемо спуститися в укриття. За словами директора Хмельницького ліцею номер 17 Вадима Пірога, цьогоріч у них 4 перших класи, в яких навчатимуться 116 першачків і 3 11 класи. Саме для них вчителів та батьків влаштували урочистості з нагоди Дня знань. Решта проводять по класам, також по годинам в аудиторіям, такі виховні години присвячені Дню знань. Ми всі розуміємо, яка зараз ситуація, але навіть наші військові, наші вчителі, які перебувають зараз безпосередньо там в зоні бойових дій, все одно вони просили, що захід треба провести, треба, щоб відчули першокласники, що таке є, що таке День знань, що це за свято. У Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького урочистості та флешмоб, заплановані на 1 вересня, у цілях безпеки вирішили перенести. Сьогодні передбачено два таких уроки основних ключових дітей. Це урок патріотичний урок, національно-патріотичний перший урок. І другий урок – це урок безпековий, якраз який присвячений безпеці, безпеці в школі, безпеці на вулиці. Учениця 7-го В-класу Анастасія Гончару каже, що з нетерпінням чекала на зустріч з однокласниками. Бо я була то на дистанційному, то була ще 5 місяців в Іспанії. Можна без урочистостей, навіть це порадувало, що ти так довго не бачу всіх, хотів просто побачити, так що урочистостей якби не потрібно. У Хмельницькій громаді цьогоріч 3966 першачків, з них 194 внутрішньо переміщені дитини, розповідає виконувачка обов'язків директора департаменту освіти Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Ми рекомендували адміністрації зробити трішечки акцент на першачках, тому що першачки, вони вперше приходять в заклад, вони абсолютно нічого не знають, тобто провести таку міні-екскурсію. Також ми орієнтувалися на випускників, тому що ми розуміємо, що випускники – це такі, якби, щабель їхній останній. Відповідно, від кількості дітей, від мережі, від потужності закладу адміністрація собі визначала, в який час, в якому форматі краще зробити оцю от зустріч. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 3195 дітей з числа внутрішньопереміщених осіб сьогодні розпочали навчання в Хмельницькій області. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного департаменту освіти і науки Дарія Басюк. Частина з тих, кого ми рахуємо внутрішньопереміщеними, це ті, хто долучилися до дистанційного навчання в школах Хмельниччини, перебуваючи по факту на тимчасово окупованих територіях або територіях, які ведуть військові, де йдуть військові дії. Справа в тому, що ті учні, які навіть
навіть от в таких надскладних умовах, вони почали до нас звертатися в квітні місяці, в травні місяці, в червні, для того, щоб ми їх зарахували до українських шкіл і вони отримали українські диплом, ну, документи про освіту. Навчальний рік має тривати 175 днів. Виші мають академічну мобільність та виконуватимуть навчальну програму. Відповідно до цього в області плануватимуть і канікули, каже Дар'я Басюк. Відповідно, будуть плануватися канікули. Тобто це дає змогу, якщо ми ефективно будемо використовувати от зараз осінній теплий період, то можна буде подовжити канікули. Можливо, канікули будуть перемежовуватися дистанційкою. Кожний заклад має право це визначати, погоджуючи, як я вже сказала, педагогічною радою, батьками і засновниками. Від сьогодні в тролейбусах Хмельницького скасовуються паперові проїздні та запроваджуються електронні. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олена Задко. До 10 вересня громадяни мають змогу придбати проїзний на вересень 2022 року. Хмельничанка Тетяна щодня їздить в тролейбусі з дітьми-школярами та користується проїзними. Каже, зараз електронні проїзні для родини не створять незручностей. Ми придбали їх ще коли тільки почалися електронні квитки, ми зразу їх придбали, ще коли до 40, а не 60. В Герці це доволі звичайно, просто треба зареєструватися, ввести номер картки, 12 цифр, ввести пароль від картки, який зразу дають, ну і вибрати проїзний, там шкільний чи дорослий. З 25 числа попереднього по 10 число наступного місяця пасажири мають змогу поповнити електронний проїзний, каже начальниця відділу електротрансу Олена Задко. Проїзний 260 – це громадянський, шкільний проїзний – 100 і студентський – 135. При вході в транспорт контрольна служба на своєму приборі набирає номер транспорта. Всі валідації, які пройшли по телпу і кардлану, в неї відображаються зразу ж. Вона проходить по салону. Люди, які проплатили електронними, прилажують карти до екрана і там написано, що проїзд сплачений. За її словами, електронну картку в Хмельницькому можна придбати на зупинках громадського транспорту, а також у місцях продажу преси. Оплата проїзду при наявності електронного квитка – 6 гривень. Громадянський проїзний квиток чорного кольору, шкільний – оранжевий, студентський – зелений. Поповнити їх можна на сайті Герц. Окрім проїзного, можна придбати до 40 разових поїздок. На платіжній системі EasyPay в розділі «Квитки на транспорт» – «Транспорт Хмельницького». Тут можна поповнити транспортну картку на визначеною кількістю поїздок суму, поповнити проїзний квиток за номером придбаної транспортної картки на суму, що визначена тарифом. На який час незручності, тому що люди на сьогоднішній день ще не дуже обізнані з цими приложеннями, дуже багато можуть виникати проблем. Ну, це все рішаємо, це все до нас дуже багато дзвонять, телефонують, ми відповідаємо на всі запитання, якщо треба. Разом з тим, на час воєнного стану в тролейбусах Хмельницького водію можна заплатити готівкою та отримати паперовий квиток, ціна якого 7 гривень. Крім того, пасажири можуть прикладати банківські картки до терміналів з чіпом, які теж друкують паперовий квиток. Зі смартфону пасажир може заплатити за проїзд через QR-код, зображення якого розклеєне в кожному тролейбусі Хмельницького. Штраф за проїзд без квитка становить 280 гривень. Діана Колесник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Від важкого поранення, отриманого в боях з російськими військовими, загинув Олександр Сердечний 1989 року народження. Чоловік родом із села Велика Медведівка Антонінської тергромади. Внаслідок травм, завданих ворогом, загинув і 34-річний Олег Синюк із селища Антоніни Антонінської тергромади. Інформацію про загиблих підтвердив голова громади Анатолій Оцелюк. Під час виконання бойового завдання на фронті загинув 40-річний Сергій Подолян із Кам'янця-Подільського. Про втрату воїна повідомив голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Бійці 3-ї окремої танкової залізної бригади, що базується на Хмельниччині, витягли з поля бою важкопоранених бійців піхоти. Бій, в якому брали участь танкісти, тривав 12 годин. Відео з дрону опублікувала прес-служба бригади на сторінці у Фейсбук, під яким розповідається, поки один танк рятував піхотинців, інший прикривав вогнем. А через кілька годин вже витягував тросами перший, який, повернувшись на поле бою після евакуації поранених та поповнення боєкомплекту, підірвався на протитанковій міні. Екіпаж танку після вибуху вижив. Командир, навідник та механік-водій представлені до нагородження орденами.
Станом на 1 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 48 350 російських військових. Противник втратив 1997 танків та 4345 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1115 артилерійських систем, 287 реактивних систем залпового вогню та 153 засоби протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 234 літаки, 851 безпілотний літальний апарат, 205 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 3239 одиниць, спеціальної техніки – 104 одиниці. За 190 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 196 крилатих ракет. Пережили окупацію та депортацію. Історія родини Шепетівського району, якій вдалося воз'єднатися під час війни. У Хмельницькому не припинятиметься постачання гарячої води, на відміну від сусідів. 16-річний маріуполець Богдан Макеїв та його 24-річна сестра Анжела з маленьким сином більше тижня живуть у родині свого двоюрідного дядька. Дядина каже, вони з чоловіком запропонували двоюрідним племінникам вибиратися з окупованого міста та російської депортації сюди, в село на Хмельниччині. До цього часу, каже Людмила, ні Богдана, ні Анжелу жодного разу вони з чоловіком не бачили. Ну, фотографії бачили, отак. Вони вже тато і мама від обоє кажуть. Я за один момент став і батьком сина, і батьком дочки, і маю внука з цієї дочки Анжели. І ще мого сина родився, син мій внук. Ти бачите, я багата людина. Людмила розповідає, рідна мати Богдана і Анжели менш ніж за місяць померла від онкохвороби. Мати виховувала Богдана одна, і після її смерті хлопець жив з бабусею і дідусем у Маріуполі, де останні тижні нічого було їсти, а за кілометр від хати росіяни активно обстрілювали місто. Богдан каже, бабуся і дідусь не хотіли його відпускати. Волновались за мене, боялись, що я не доїду. Їхав, каже, з Маріуполя з іншими людьми до Запоріжжя, а там сів на потяг до Хмельницького, майже без грошей і їжі. Ми їхали на мікроавтобусі, приїжджали блокпости, зупиняли, провіряли документи, речі, консерви. І там в поїзді добрі люди теж підкармлювали, ділились їдою. Його сестра Анжела розповідає, хвилювалася за брата більше, ніж за себе. Сама каже, на момент окупації Маріуполя була з дитиною в депортації на території РФ в Володимирській області. На першій неділі вже зайшли ДНР. Відсиділи ми з ними ще 2 тижні, закінчилася вода, їжа, варили манку на воді. І до нас зайшли ці руські воєнні. І вони сказали, або ви виїжджаєте, або ви тут помираєте з голоду. Нам обіцяли житло, допомогу, ці ж путінські по 10 тисяч, лагодували помиями. За її словами, росіяни, які жили в місцях розташування тимчасових пунктів, говорили їм таке. Вам там Маріуполь уже відстраювають, він буде ще краще. Там така пропаганда, там в них всіх так промити мізки. Анжела розповідає, дядько Леонід, якого тепер називає татом, зв'язався з нею телефоном та допоміг їй через урядові і громадські організації втекти з депортації. Спочатку, каже, волонтери доправили їх в Москву, звідти в Брест, потім в Україну. А над її 16-річним братом дядько з дружиною взяли опікунство. Леонід Котик каже, стати опікунами сироти навіть у воєнний час складно. Довідку про несудимість брав 2 суток. І щоб зробити зараз офіційно, що дитина сирота, потрібно довідку про смерть мами. Щоб довідку про смерть мами, там ще в Маріуполі ДНР, там немає, все ж розбомбили. Є довідка з лікарні, виписка про смерть мами з ДНРською печаткою. Вона недійсна. У Леоніда з Людмилою 3 народжених ними дітей. Наймолодша дочка Тетяна, ровесниця Богдана, каже, має 2 старших братів і не думала, що матиме 3-го. Чесно, не думала такого, що таке станеться, але вже ми дуже подружилися, любимо одне одного, як рідні. У нас таке село маленьке, дітей мало. Я йому заміняю всіх друзів тут. Богдан, каже Людмила, пішов в 11 клас сусідньої Олешанівки. Після закінчення, каже тато Леонід, вчитиметься на зварювальника, як він та 2 старших синів. Світлана Парубок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Близько 50 підприємств України розглядали Хмельницький для переміщення своїх потужностей від початку повномасштабного вторгнення. Здебільшого це виробництва з Донецької, Запорізької, Київської, Харківської та Чернігівської областей, розповіла начальниця міського управління економіки Оксана Новодон. Дуже багато підприємств були з таких не дуже типових для Хмельницького сфер діяльності. Це машинобудування, металообробка, які вимагали великих площ. І нашим завданням було дійсно знайти їм, запропонувати такі гарні логістичні варіанти перевезення виробництва і варіанти розміщення виробництва, чим ми і займалися. В тому числі ми надавали консультаційну допомогу і в перенавчанні персоналу, і в переорієнтації логістичних ланцюгів експорту і імпорту сировини. І дійсно зараз в Хмельницькому за нашою допомогою скористалося близько 30 підприємств. Деякі підприємства, і ми дуже цьому раді, вже повернулися до своїх місць розташування, це в Київ, до прикладу. Однак вони розглядають Хмельницький як філіал, де можна розташувати своє виробництво і працювати вже більш з Хмельницького, орієнтуючись на західні ринки. У Хмельницькому не припинятиметься постачання гарячої води, на відміну від сусідів. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, місто вчасно уклало договір з постачання газу. На 1 вересня ми маємо заключений договір з «Нафтогаз Трейдингом» на постачання газу на опалювальний період 2022-2023 року. Дуже довго розроблявся цей договір, дуже довго погоджувався в уряді ліміт. І, власне, тільки на понеділок ми мали визначення нам обсяги газу. А відтак мали сьогодні гарячу воду мешканці міста Хмельницького. До прикладу, сусідні міста – Тернопіль, Вінниця, Львів, Черкаси, які подають зазвичай гарячу воду, залишилися сьогодні без гарячої води, адже їх перевели на постачальника останньої надії. А ціна на постачальнику останньої надії в 20 разів більша, ніж могла би бути в разі підписання договору. Як розповів Василь Новачок, тарифи на воду для населення не зміняться. Понад 200 жителів області скористалися послугою з реабілітаційного та санаторно-курортного лікування від моменту її поновлення, розповів начальник управління Фонду соціального страхування України у Хмельницькій області Сергій Кінзерський. Направлення працівників і потерпілих на виробництві до санаторно-курортних закладів було призупинено через повномасштабне вторгнення Росії до України. Поновили процедуру цьогоріч у червні. Відповідною допомогою можуть скористатися українці, які офіційно працюють і сплачують єдиний соціальний внесок. Рішення про необхідність реабілітації приймає лікарсько-консультативна комісія. Фонд проводить відповідну оплату реабілітаційного лікування у санаторіях України, незалежно розташування цих санаторіїв. Ну, зараз, звичайно, в східних районах і в південних зазначена процедура не проводиться, виключно тільки в районах, де немає сьогодні військових дій. Застрахована особа має право на реабілітацію по поновленню свого стану здоров'я у кількості 21 дня перебування у санаторії, який має відповідне відділення по тій чи по іншій нозології. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.